пусть будувала, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Тихі зорі душу гріють, коли з рідної нам сяють висоти. Новий рік наш Луцьк зустрічає, будьте радісними й ви. Цьому дворку, як у вінку, щедрий вечір, добрий вечір. Новим роком, з Різдвом Христовим будьте крепкі. І вас з Новим роком! Просимо до нашої господи! Добрий вечір, господи! Новий день зустрічай, Україну! Новорічні яскраві красі! В нашім серці ти наче калина! Миру щастя бажаєм тобі! І замок у Луцьку, і наші ікони, то наші святині, і наш родовід. Нам душу бентежить задумані дзвони, щоб ми пам'ятали свій рід! У новий рік з новими мріями, нехай вони будуть прекрасними. Нехай осяють ваші серця промені надії. Нехай завжди буде світло сонця і миру. Нехай у кожній господі у ці дні поселиться радість. Світлої долі усій Луцькій громаді, усій нашій Україні. Істинна велич людини у її серці, а серця лучан щедрі і віддані в Україні. Бажаю усім вам здоров'я, миру та любові. Щоб були здорові, щоб були багаті, щоб були щасливі всі у вашій хаті. З Різдвом Христовим! З Новим роком!